Полтава, переконують краєзнавці, місто консервативне. Вітри епох не надто впливали на розмірений стиль життя городян. Як і 160 років тому, за часів Котляревського, тут особлива говірка, тут бережуть своє і неквапливо живуть. Отаке наше місто. Віднедавна можемо його спостерігати з висоти пташиного польоту завдяки зйомці відеографа Максима Бондаревського. Та навіть для багатьох корінних полтавців місто залишається невідомим навіть із землі. Лише одиниці знають історію того чи іншого будинку. Полтавець у п'ятому поколінні Олег Лебединський та художник-краєзнавець Віктор Бабенко досліджують архітектуру вже більше 20 років. Впевнені, місто будували органічно, без жорстких обмежень і замовлень меценатів. Рік за роком повітове місто обростало церквами, будинками, історичними пам'ятками. Більшість із них у первісному вигляді, на жаль, не збереглись. Із часів Котляревського до наших днів дожили менше 20 споруд, зокрема, дзвін Ниця Успенського собору, Хрестовоздвиженський монастир, будівля нинішнього літературного меморіального музею Котляревського. Найдавніший полтавський будинок 1803 року знаходиться напроти пам'ятника загиблим козакам. Нині це приватна власність і потребує реставрації. Котляревський бачив совершенно другую Полтаву. Ця Полтава була спочатку дерев'яною, потім була розібрана, разрушена, перестроена, и он уже видел совершенно другой город, старое сооружение которого мы можем видеть и сейчас. Графічним малюнком і завдяки сучасним технологіям у 3D-просторі автори наочно показують тогочасне місто і сучасність. Вдалося навіть точно відтворити окремі деталі зниклих будівель. Мова, зокрема, про величезний дерев'яний палац у Полтаві. Дворець Кочубія. Как он выглядел, остается большой загадкой, потому что ни на гравюрах, ни на рисунках он не сохранился. Но в плане размера вот этого дворца по фасаду получается 125 метров. Вот. Находился он на территории Института благородных девиз, ныне стройуниверситет. В Україні подібних цьому 3D-проєктів одиниці. Такі науково-краєзнавчі пошуки до снаги, мабуть, лише ентузіастам. Графічні малюнки Віктора Бабенка не лише мистецька цінність, а ще й вагома дослідницька складова. Якщо я була Полтава на той час, вона була адекватна, вона була досить, скажімо так, належним чином аристократична. Тобто тут була і козацька аристократія, і потім російська аристократія. І це місто воно було не лише завдяки, полтавській баталії, потім її там піднесли і, скажімо так, дещо, більш активно популяризували цю частину, але фортеця була козацька, перепрошую, навіть не перша. Якою буде Полтава через 100 років, ніхто не знає. Кажуть, земля і цегла пам'ятають усе. Хочеться зберегти неповторність рідного міста для наступних поколінь.